Усі роботи портретні. На них миколаївські блогери та підприємці зображені зі сміттям на тілі. Серед моделей 28-річний Шаміль Малачиєв. Хотів би показати реалії, те, як тварини відчувають, коли прокидаєшся, а навколо тебе сміття, коли в тобі складно рухатись, тому що ти намагаєшся щось з'їсти, та воно все у пластику, у металу. Тому що усі ми рівноправні, як тварини, як і люди, то нам потрібно більш піклуватися про їхнє життя, про те, як їм комфортно жити. Робота над світлинами тривала 2 місяці. Автор фоторобіт Дмитро Позняков прагнув на людях продемонструвати, як сміття впливає на навколишнє середовище. Це власні спостереження вже майже за півроку, в тому ж інтернеті. Новини про катаклізми, а катаклізми у нас йдуть через те, що ми забруднюємо це повітря, атмосферу, та планета нам дає відповідь на це, дає своє красне світло, як говориться, щоб ми зрозуміли, що щось треба змінювати. Ось я і не додумався, а дійшов до цієї думки та цієї цілі. На одній зі світлин і сам фотограф. Його обличчя завите чорною рідиною. За задумом – це нафта. Океани та моря всі забруднені нафтою, також тварини, дуже багато тварин через це гибнуть. Та я подумав саме через себе провести цю паралель. Подивитися на виставку разом з хлопцем прийшла 23-річна Катерина Ткаченко. Тему вважає актуальною. Не так давно цікавлюся цим, але зараз, чим більше я дізнаюся, тим жахливіше і почуваюся, тому що кількість сміття – це, звичайно, велика проблема. І я вже знаю, що навіть питєвої води у нас не залишилося без мікрочастиць пластику, і це жахливо, звісно. Тобто це масштаби, і це масштаби не нашого міста, не нашої країни, а цілого світу. На одній зі світлин 34-річна Юлія Ніколаєва. Жінка півроку тому відмовилася від використання пластику та поліетилену. Наприклад, я купила собі скляний стакан і спокійно користуюся ним. Коли заходжу в кав'ярню або на заправках, беру каву в нього. Дуже зручно насправді. Дуже мені подобаються екологічні сумки для походу в супермаркет. Теж дуже зручно. Дуже легко зараз замінювати шкідливе. У нас так багато альтернативи, що я не бачу в цьому проблеми. Виставка у Каштановому сквері триватиме 2 дні. А з 1 до 4 вересня експозиція діятиме в галереї Наталі Гречаної. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.